Ви нас чуєте? Так, чуємо. Добре, супер. Ви не хочете вмикати камеру? Ні, я на шумі. Ну, добре, як хочете, це ваше право. Мене звати Ольга, це Андрій, і ми вас вітаємо. Ви в нас перший, скажімо, наш піддослідний кролик. Це в нас перший такий буде випуск в такому форматі, коли ми запрошуємо людину на приватну консультацію відкриту. І у зв'язку з цим ми вас попросимо дати згоду на деякі речі. Андрій написав текст. Ну, я попереджаю, що я вже вимкнула запис, і все, що ми тут говоримо, і все, що відбувається, ми записуємо. І якщо ви не хочете якусь інформацію надавати на широкий загал, то просто не називайте. Якщо ви не хочете, наприклад, називати якісь імена або назви географічні, там комун, то просто кажіть там персона 1, персона 2, або там комуна А, комуна Б, ну, таким чином. Тобто, ну, будь-яка інформація, яку ви не хочете надавати, і ви також не маєте права надавати інформацію щодо третіх осіб в Данії, ну, такі закони данські, так, то просто уникайте цього. От. І в Андрія є ще також текст угоди. Да, ну, якщо дивитися з юридичної точки зору, то зараз те, що ми записуємо, ви повинні нам дозволити надати виключні майнові права на використання, поширення, зміну і створення нових продуктів на основі цього відеозапису на території Данії, України, інших країн там строком до на 50 років. Ви з цим погоджуєтесь? Ну так, ми погоджуємося. Добре, дякую. Ну тоді давайте приступимо до справи. Розкажіть нам про вашу ситуацію. Ви дещо написали, але щоб усі глядачі, усі підписувачі почули, в чому ваша проблема. Ми, приїхавши в Данію, спочатку ми приїхали до друзів. І так само ми з ними їздили, подавали документи в Орхус, подавали і писали, що ми на даний час проживаємо у друзів. Документів ми ще не отримали, вже 26 березня ми подавали, документів ми ще не отримали. І ми проживали там у них. І так само в їхній ж комуні ми отримували оцю допомогу 50 крон на людину в день. Місяць назад ми переїхали до іншого села, яке відноситься до іншої комуни. Знайшли тут роботу. Я і моя сестра, а для мами роботи немає. І ми не знаємо, як нам далі бути. Нам треба повідомити якусь комуну, що мама переїхала там. Яку комуну попереджувати? Ту, в якій ми тоді були, чи ту, яку ми зараз приїхали? Бо виплат ми не отримуємо вже місяць. Ну так, ми зараз виплат не отримуємо. Ну, ми зрозуміли, ми на роботі, а мама... І ось це житло, в якому ви проживаєте, це ви знайшли у якихось волонтерів, чи ви самі платите за нього? Тобто це... Ми платимо, це фермер нам надав житло. Ми за нього... Хто? Фермер надав житло, фермер. Ми за нього. І ви там працюєте у нього? Ми працюємо тут, так. І у вас плани залишитися жити в тій комуні, продовжувати працювати на цій фермі і залишатися жити на фермі, правильно? Так, так, у нас контракт на 2 роки. Це так. Добре. І ви просто переїхали, ну, коли ви поїхали з комуни з першою, ви просто припинили приходити отримувати ці виплати і все, так? І нічого не відбувалося далі. Ну, так, так. Да. Ваша мама теж з вами переїхала? Да, переїхала. Ну, так, да, де ж вона буде? Добре. Добре. Значить, проблема в тому, щоб... А скажіть, ви коли я... Чи я пропустила цей момент, чи що? Коли ви подавали заяву на отримання цього дозволу на проживання, так? Там є така графа, чи бажаєте ви продовжувати жити в тій комуні, в якій ви живете зараз? І якщо ні, то в яку саме? І обґрунтувати. Ви там що писали в цій частині, ви пам'ятаєте? Не пам'ятаю, але здається, ми писали... Взагалі ми, так, ми взагалі нічого не взагалі не писав, що немає якихось побажань конкретних, так? Ні, не було такого, так. Тобто ви залишили пустою графою, і вам було зручно, щоб вас розподілили в будь-яку комуну, чи ви хотіли десь в конкретному місті залишити? Ми, мабуть, ставили галочку, що ми хочемо проживати в тій комуні, де зараз наші друзі.
Ага, тобто в цій першій, де ви проживали, так? На той момент, коли подавали. Ага. Добре. Добре. І в обґрунтуванні ви нічого там додатково не писали, так? Ні. Добре. Ну, я думаю, що ми знаємо, як вашу проблему вирішити. От, Андрій вам розкаже зараз. Дивіться, по суті, у вас ситуація може мати два шляхи вирішення. Шлях перший – це до моменту прийняття рішення міграційної служби про надання вам статусу, і шлях другий – після прийняття рішення. Шлях перший полягає в наступному. Зараз, поки міграційна служба не прийняла жодного рішення, поки вам не надали CPR-номер і поки вас не розподілили в якусь комуну, ви маєте зв'язатися з міграційною службою і надати їм інформацію, що ви просите вас розподілити в конкретну комуну, в ту, де ви зараз проживаєте, з наданням підтверджуючих документів по обставинам, які у вас виникли. А саме, ви пишете, що ми знайшли роботу, уже підписали контракт, працюємо тут-то і тут-то. Пункт Б. Ми маємо житло в цій комуні, нам його не потрібно давати. І теж, скоріш за все, у вас там чи в контракті написано, що ви маєте житло, чи там фермер вам може там підтверджуючого листа дасть, що... Якийсь контракт ви підписували, може, з ним. Контракт є, да. Угу. Ну, тобто, у вас є робочий контракт, і в ньому вказано, що вам житло надається? Да, там вказано. Все прекрасно. Якщо вказано, то прекрасно, то ви надаєте копію цього контракту і, відповідно, міграційно повідомляєте, що так і так, прошу розподілити в цю комуну, оскільки я тут маю роботу, маю житло, не потребую соціального житла, буду тут жити і працювати. І це потрібно робити максимально швидко. До того моменту, поки міграційна не прийняла рішення. Тоді в такому випадку, за законом, це параграф 11, ваші обставини, ці, що змінили, що ви знайшли роботу, це є підставою саме для розподілу вас в цю комуну, в якій ви вже працюєте. Тобто це знімає набагато більше питань і спрощує процедуру розподілу, оскільки тут не потрібно вже шукати, там, дивитися на квоти, на можливості комуни і так далі. Тобто вас фізично зразу розподіляють в ту комуну, де ви працюєте. І для вас це швидше і легше. Простіше і менше головного болю. Так, да, і менше вірогідність, що у вас щось не отримується, вас розподілять кудись на інший кінець здання. Угу. Це варіант перший, да, якщо до моменту прийняття цього рішення. Якщо ж ви не встигнете це зробити, або, допустимо, або не відреагує міграційна служба на ваші там документи, не дійдуть, не отримують ще, мільйон причин, чому ні, наприклад, і приймуть рішення про розподіл вас в іншу комуну. Тоді вам потрібно буде вже зв'язуватися з цією комуною, і по параграфу 18 вам потрібно буде робити перехід з однієї комуни в іншу. Це зовсім інша процедура, вона вже буде більш складна, то у вас будуть ті самі обставини, але документального оформлення і дій потрібно буде зробити набагато більше, ніж зараз. От, але там менша гарантія, що вони погодяться. Там в них, тому що в законі, от те, що Андрій каже, параграф 11А, закону про інтеграцію, там написано, що це вагома причина. Якщо ви знайшли житло, то, як правило, то вас і повинні туди розмістити, де ви самі знайшли житло. І якщо комуна все ж таки відмовляється від цього, то вони повинні там обґрунтувати залізобетону, чому ні. А отой параграф 18, який Андрій каже, то там навпаки ви повинні обґрунтувати залізобетону, чому вони мають вас взяти. Угу. Скажіть, а міграційна служба, це вона автоматично не бачить через склад, що ми тут знаходимось? Ні. Не бачить? Ні, дивіться, автоматично це занадто оптимістично звучить. Станом на 23 травня було 25 тисяч заяв, і ще 7 тисяч висіло в обробці. Тобто 18 розглянули, і 7 було в обробці. За кожною заявою стоїть людина, і стоїть людина, яка цією заявою займається. Тому, якщо вас цікавить це питання, то я би радив робити максимальну кількість дій для того, щоб отримати бажаний результат. Якщо є можливість написати в міграційну, додати документи, показати, що у вас змінилася ситуація і вам там потрібна конкретна комуна, робіть це.
Ну, ніхто, розумієте, у них і так велике навантаження, і у них не передбачено обов'язку перевіряти, чи знайшла людина роботу. Збирати додаткову інформацію про вас, так? Так, ви, коли подаєтеся, то ви даєте всі документи, які вважаєте за можливе і за потрібне. Якщо ви подали паспорт зі штампом про перетин кордону після 24 лютого, все, цього достатньо, вам вже дадуть цей статус, все нормально, можете нічого не давати. Але якщо ви от, у вас виникли оці обставини, коли ви хочете, щоб вас розподілили в конкретну комуну, то, звичайно, це ваша відповідальність повідомити про це міграційну службу, щоб у них була можливість... Обґрунтувати. Так, ви обґрунтовуєте з документами, подаєте, і це спрощує їм роботу і спрощує одночасно вам ситуацію, оскільки зразу вже приймається необхідне рішення. Але за вас вони цього робити не будуть. Ну, знаєте як? Ресурсів немає і обов'язку немає перевіряти, наскільки у вас змінилася ситуація. На кожного громадянина, на кожного заявника покладається обов'язок повідомити про зміну своїх обставин. Тому це сугубо ваше питання. Якщо ви хочете, щоб врахували ці обставини, то ви маєте про них повідомити. Вони ну, не зобов'язані шукати цю зміну інформації. Плюс це ще така типова помилка, але помилка, не знання людей, які приїхали, от структури данської системи, от як ці виконавчі органи між собою співпрацюють і діють. Ну, от, якщо людина приїхала до Данії, то для неї данська держава – це таке, як монолітне якесь утворення, і люди думають, що якщо вони повідомили в один канал, то вся система вже оповіщена, вони вже всі знають, ну, як діляться цією інформацією. Але не завжди це так, не в кожному випадку це так, і от саме отут з боку міграційної... Воно не працює так ні в Україні, ні в Данії. Ні в Україні, ні в Данії. Ну, і ще, значить, данську міграційну, вони ще люблять щось там загубити, щось забути, це їх треба ще проконтролювати, що вони, що до них дійшло повідомлення, і воно ще дійшло до них. А там є така можливість написання електронного листа, да, в цій міграційній службі? Ми вам зараз покажемо, як зробити перший варіант і як зробити другий варіант. Якщо у вас є ще якісь питання щодо того, про що ми поговорили, то ставте їх зараз. Ну так, а то це ж так, як діти тут, а мені як перейти? Дивіться, ну вам всім трьом доведеться, ну от якщо ми обираємо перший варіант, а ми вам наполегливо радимо обирати перший варіант, то вам всім трьом потрібно буде зробити наступне. Я вам покажу, яким чином ми контактуємо міграційну службу і повідомляємо, що наші обставини змінилися і так далі. І дочкам потрібно написати, що вони, як Андрій сказав, а, знайшли роботу, б, знайшли житло, так? І що це буде сприяти їхній інтеграції, тобто, ну, взагалі, ця інтеграційна програма складається з двох частин. Це пошук роботи і вивчення мови. От ви вже хопа і одну частину вже виконали, так? От, ну, залишається тільки вчити мову. І те, ну, про мову я, мабуть, не потрібно було казати, це буде ваше право. Якщо ви працюєте, то це ваше право, але не обов'язок. А щодо мами, то мамі потрібно сказати, що, а, я знайшла житло, в мене є житло в цій комуні, б, в мене там дві працюючі дочки, тобто є нетверк так званий, ну от данською це називається, як коло спілкування, і що це буде допомагати вам у вашій інтеграції. Це слово про інтеграцію, як завжди, це воно так на міграційну діє, як абракадабра, як от сказав, це допоможе моїй інтеграції, вони всі і розчулилися. Я хочу задати вам ще одне уточнююче питання. От ми про дівчат поговорили, що вони знайшли роботу і житло. А стосовно вас, як мами, фермер теж надає вам можливість там жити чи ні? От уточніть цей момент, будь ласка. Жити надає, так. Да. Але ж ми платимо за неї. Але діти будуть у мене платити. А, ну, це у вас документальне підтвердження є якесь, ну, там, договір окремий з фермером чи в контрактах у дівчат написано? Ні, немає такого. Ну, просто мовна домовленість, так? Може, попросіть фермера, оце добре Андрій сказав, що може у фермера попросити якусь письмову, там, що він не заперечує, щоб ваша мама жила там. Ну, юрист в мені говорить, що
Ідеальний варіант – це договір на оренду кімнати, де буде прописані строки і умови оплати, і вартість. Тоді ну, проблема, це залізобетонний варіант. Проблема в тому, що дівчата пішли працювати, і я так розумію, що їх вже ну, в податковій зареєстрували, тобто їм надали номер CPR через податкову, і вони можуть підписати контракт, в тому числі і на житло. От, а якщо людина, от якщо ми говоримо про маму, то в неї ще немає CPR-номеру, вона ніяким чином ще не зареєстрована, тому що зазвичай CPR-номер надає, ну, в такій ситуації, як у нас, це міграційна, надає CPR-номер, так? Тобто ну, і тому дивіться, фермер не може з нею нічого підписати, жодного документу, тому що її просто як... Тоді хоча б зробити гарантійного листа від фермера, так, що я, фермер, можна. Зобов'язуюсь, я надам житло їй з... після отримання, ну, якщо правильно, то так, я там такий-такий зобов'язуюсь після отримання, там, протягом 2 днів після отримання CPR-номера такою-то особою укласти з нею договір оренди житла на таких умовах. Там, перше, строк договору такий-то, вартість така-то, в оренду передається таке-то приміщення, там, депозит, не депозит, там, строк оплати такі-то. І фермер підписується, що ось, будь ласка, зараз там і пункт 4, зараз я їй надаю можливість до отримання CPR-номеру, я їй надаю можливість жити тут безкоштовно. Ну, може, там зобов'язуюсь, це, ну, для данців це таке жахливе формулювання, він там зомліє, і це українська форма, Андрій. Я би сказав так. Я не заперечую, якщо він сказав, що я надаю згоду, щоб вона тут проживала, і не заперечую, щоб вона отримала реєстрацію за цією адресою, чи всі троє отримали реєстрацію за цією адресою після надання дозволу на проживання. Да, щоб вам потрібен документ для міграційної, щоб ви показали, чому саме ця адреса. І вам також потрібно додати, я думаю, що якщо мама також надішле контракт дочок, де буде це написано, що... Абсолютно правильно, це має бути. Тобто, і попросити фермера да? оцю письмову писюліну, тому що ну, в данців зазвичай оці всі формальні бумаги, деякі довіреності, деякі папери, які в нас вимагають нотаріального завірення, там, щоб було купа свідків, там, тудим-сюдим, то в Данії на колінці написав і все, і це вже легітимна писюліна. Тому робите листа від фермера про житло, що він надає його мамі, берете копії контрактів дівчат і прикладайте до своєї заявки, до свого листа міграційного. Це ваш пакет буде. У дівчат будуть свої контракти. Так, так. Розуміла. Ще питання є? Якщо нема, то я вам покажу, як це, ну, куди це писати, де це заповнювати, і ми ж ведемо запис, і якщо ви щось забудете, ви просто зможете на YouTube-каналі нашому передивитися цей запис, зробити себе інструкції. Добренько, спасибо. Є питання, ні? Ні, так. Питань поки не... Добре, ну, якщо щось буде, то ви питаєте. Так. Ти немає. Екраном. Ось, ну, ми будемо дивитися на New Denmark, ми завжди дивимося на New Denmark, ось. І ось тут, ось, моя ситуація помінялася, здається, або де, а, от, зв'яжіться з нами, тобто в самому кінці оце контакт, ось. От, і контакт у Лені Штрольсу, це перше ми натискаємо, і отут ми будемо написати, ну це середнє, напишіть нам імейл. І от кожен з вас має це зробити окремо, да? Окремо. Да. Окремо так. Зі своєї електронної скриньки пишете. Ну, так, що це таке? От. І тут пишемо, ось ми беремо це останнє, я хочу сконтактувати, так, це, я вибачаюсь, ми натискаємо це, я has person to concrete say, оце ми беремо. В мене є, це нам не потрібно, в мене є питання щодо конкретної справи. І тут ми обираємо, тут написано, я є, і ми беремо перше, unsure. Це той, хто подав заяву, так? Я заявник, ось. І отут ми заповнюємо наше прізвище, наше ім'я перше, ну, як там, Оля, Андрій, отаке, тут прізвище. Телефон, включаючи, ну, це +45, бажано данський телефон і ваш імейл.
дата народження, національність – це громадянство, мається на увазі, тут обираємо Україну. І отут Seizbehandlings ID може бути таке, що у вас немає, на жаль, міграційна от, не дає оце там справу, номер справи, номер заяви, номер особи, це все. Тобто у вас всього-всього ще немає. Але вони за прізвищем мають підтягти, вони за прізвищем, за датою народження мають знайти вашу справу. Якщо у вас вже є данський CPR-номер, то тут натискаємо «Є», отут чи є у вас CPR-номер, якщо воно вилізе... А ви побачите CPR-номер? А? Де ми можемо побачити цей CPR-номер? У вас, вас мав зареєструвати, вам же ж зарплату ви отримуєте якимось чином? Ну, ми ще ні разу не отримували. А, ще не отримували. Ну, тоді, може, що у вас немає. Це, якби він у вас був, ви би знали. Справа в тому, що якщо ви подавали на оформлення податкової картки, а ви подавали самі, Да, нам допомагали, да, подавали за нас. Подавали. Ну, оце коли прийде, то податкова вам не дасть. Ну, вам прийде рішення, і от в цьому рішенні від податкової ще ж не приходило нічого. Нам прийшли два листи. Щас я вам покажу. Можна це показувати чи ні? Ну, бажано не показуйте, бажано просто зачитайте там текст, тому що, ну, в цьому листі може бути чутлива інформація, яку краще не розголошувати. Ну, пишете якийсь тест, self-код. І пишуться якісь цифри. 1, 2, 3, 4. 4. 8 цифр. Тоді пишеться паспадінку. От таке звідання. Наміт, віркер, отса. От я не розумію нічого тут, звісно. Ну це якщо щось з кодом, там це мабуть що... Ну а це податкова вам скат прислав? Так, скат. От пишеться тут якийсь паст, сел. Це ведіть, ну, ведіть самостійно. А там немає, от там, де ваші імена. Є там ваші імена десь? Так, да, є вгорі. Але що тут? Ні, ну, і там є CPR-номер, є якийсь, ну, написано CPR-номер. І там буде дата вашого народження, перші 6 цифр – це дата вашого народження, потім дефіс і потім ще 4 цифри. Є таке? Ні, такого немає. О, ніде немає. Ну, ви потім продивіться оцей документ повністю, проштудуйте, і якщо є отака десь штука, де номер з 4 з 10 цифр, де перші 6 – це дата вашого народження, потім дефіс, ще 4 цифри. Це є ваш CPR-номер. Ага, поняла. От. Ну, а якщо ви його ще не отримали, то просто пишіть, що немає його. Поняла, хорошо. От. І далі ЕМНЕ, значить, яку ви хочете, це тема, з якої теми. І ми вибираємо отут єдине, де написано Україна, от Федревенфа Україна, нам оце, ця тема. І отут ви пишете вашу, що я бажаю, ви англійською, ну, попросіть кого, щоб вам допомогли написати англійською, що я бажаю жити в такій-такій комуні, тому що я, а, знайшов житло, б, знайшов роботу, мамі писати те, що ми говорили, що я знайшла житло, і мої дочки там знайшли роботу, і обов'язково всі троє згадайте, що це сприятиме вашій інтеграції. Так? І отут останнє – це докласти файл. І отут натискаєте на оцю кнопочку, от, і вилізе віконце, щоб додати якийсь файл, і туди свої контракти підвантажити. І потім отут треба натиснути, що я не робот. І оця кнопка, я просто не заповнила усі ці поля, тому вона в мене не активна, у вас вона стане активною, і ви натискаєте, і все, і воно пішло. І я б ще радила через пару днів, ну ви сьогодні це зробите чи завтра, і вони це побачать в понеділок. От, і може десь там у вівторок подзвонити їм, висидіти у цю чергу і сказати, що ми надіслали інформацію, чи можна подивитися, перевірити, чи вона підтягнулася до справи. І ще дивіться, важливий момент. Ви номери своїх справ знаєте чи ні? От ви коли подавали, вам давали номер справи чи ні? Зазвичай так. Їх давали щось? Ну, кажеться, що там номера немає. Там просто, ну, зазвичай там просто штампель, що такий-то, такий-то здав документи такого-то числа. І все. Могли просто написати, пізніше вже писали. Ну, а, пізніше писали, так? Так, вже пізніше прямо у кожен працівник, я вже бачу. Тому що їх задовбали цими дзвінками. Так, да, так. Да.
Тому і питаю, якщо ми навчилися, ми їх навчили. Я сама особисто їм дзвонила щодо всіх родичів наших по кілька разів. Тому, якщо у вас ці номери є справи, то ви їх в повідомленні пишіть, що я така, то от номер справи такий, то я там, і далі вже текст, що хочу. Дівчата там подавали 26 березня, це ще початок саме, бо вже не буде. Там немає номеру, на жаль. Таке. Ну, ви можете заодно, коли ви будете їм дзвонити, вже після того, як ви це заповните, там, на наступний день, через день, то можете заодно спитати номер справи, назвати свої імена, вони вам там позадають тупі питання, типу дата вашого народження, там, а де ви проживали, там. Це питання для того, щоб встановити, що ви це ви. Що ви це ви, що вони просто по цій анкеті, ну, яка там інформація в цій анкеті вашій була вказана. Все-таки в нас є наймайді оцей. Що на нашому листок, і тут є це NameID, я просто навіть не знала, що це NameID. А, NameID, ну якщо у вас є NameID, то у вас має бути CPR-номер, тому що NameID прив'язаний до CPR-номеру. Оце ж він пише, це person number, да? І тут пише це спочатку дата народження, да-да-да. А потім дефіс і 4 цифри. Да. О, оце воно, оце воно. Да, і тоді вписуйте в ту графу. Тоді вписуйте в цю графу це оцей CPR-номер. Це дуже сильно спростить пошуки. Так. Я просто ще не знаю, чи, наприклад, просто що на момент подачі цього CPR-номеру не було, і чи податкова вже до міграційної направила, що ми цим, ну мали, вони мали направити, щоб міграційна не присвоїла ще один номер помилково. Бо одна людина з двома номерами – це круто. То можна кредит в банку брати на один номер, так, а зарплатню отримувати на інший. І таке буває. В моїй практиці є такі випадки з українськими кодами. Так? Тому нічого страшного, може бути і два. Може бути і два, ну, чим більше. Дайте два, так? Да. Добре. Так, ну нібито з усім розібрався. Якщо вам не пощастить, якщо там щось станеться, комуна, в якій ви зараз проживаєте, скаже, ми не хочемо, в нас є міста там зайняті, ми вичерпали свою квоту або щось іще, ну там це, я не знаю, це дуже маленький відсоток, якщо все вчасно пройде, вся інформація, то вони повинні вас поселити там, де ви вже живете. Але якщо щось нехороше станеться, то за другим варіантом ви можете зв'язатися з комуною, яка вас, куди вас направлять, і там попросити, щоб вони розпочали процедуру, тому що це ця комуна, де вас направили, вона має домовитися, що комуна, де ви проживаєте, забере відповідальність за вас на себе. От, і там важливо, ну, коротше кажучи, важливо дуже чітко слухати все, що вони кажуть. Ну, по-перше, от я бачила такі поради, дехто радить прийти до комуни з перекладачем. Ну, комуна в більшості випадків чужого викладача попросить за двері, тому що вони несуть відповідальність, комуна несе відповідальність за те, що все, що вони кажуть, за всю інформацію, що вона надала правильно, і може бути таке, що ваш перекладач, ну, вони не знають вашого перекладача і не можуть йому 100% довіряти, і може бути таке, що вони скажуть, ні, нас це не влаштовує, ми хочемо, от якщо в них є свій перекладач, вибачте, то вони, скоріш за все, відмовляться. Бувають такі випадки, що свій перекладач, йому українська не рідна, і російську він теж так туго розуміє. Буває така екзотика, але у більшості випадків все ж таки якось розуміються, так? От. І дуже важливо слухати от все отак сухо, що вони кажуть, тому що, на жаль, от я зустрічалася з такими випадками, коли людина приходить, особливо з якимось дуже таким напористим волонтером, який свято вірить в те, що він робить добру справу. І от їм поясняють в комуні, що ні, от правила такі-такі, і вам, ну, ми не можемо зробити по-іншому. А оцей волонтер наполягає, починає ругатися, і врешті-решт цей працівник комуни каже, слухайте, робіть, що хочете. І їм перекладається, як ви можете робити, що хочете, ви можете все, ви виграли. І вони радіють, ой, нам дозволили, і їдуть. Ну, от в мене був такий випадок, що людина отак
там сталося непорозуміння, вони просто як на емоціях отак брякнули, що ну і їдь собі, ну і не хочеш там в іншу комуну, то ну бери і їдь. І людина приїхала, людина подумала, що їй дали дозвіл, і приїхала з чемоданами, з дітьми, і бігала там по коридорах, і ніхто до нього не вийшов і ну, не запросив на зустріч. Я не знаю, чим ця ситуація закінчилася, але це сумно, просто щоб не було таких випадків. Тому слухайте, робіть все, як вони скажуть, так? Отаким чином. От, але все ж таки ми сподіваємося, що ви встигнете зробити от за першим варіантом, і все буде добре. Ідеально. Там ідеально буде, якщо, ну, от саме, що і робота, і житло, це супер. Да, ми, значить, тоді завтра попросимо, не завтра, вряд ли, завтра неділя, попросимо, щоб написати той лист. Але ж ми можемо від себе вже написати, правильно? Ви можете від на себе написати, ну, про дочок ви можете вже написати, просто що для мами може почекати. Скажімо так, ви можете написати навіть і для мами, прикласти контракти дочок і написати, так, що вона буде з вами жити. Ви можете додаткові листи написати, що так і так ви будете її оплачувати. Що ми зобов'язуємося платити за маму. Там, ну, таке. Да, а потім вже там в понеділок зробити листа у фермера і другим листом від мами завантажити і його. Так буде вам надійніше, ніж чекати листа від фермера. Поняла. Так, тому що може бути, що вони завтра прокинуться, чи там в понеділок цей сейсбігальний міграційний прокинеться і скаже: ах, ну от в мене там справа Мазарчук на столі, зараз я їх розміщу. В понеділок зранку і вирішить все. Тобто в понеділок зранку вже має надійти до них ваші електронні листи, в котрих вже є дані, щоб вони вже розписали і змили їх. Тому краще так. Краще завтра. І ще ж, мабуть, там якась, я не знаю, як це працює всередині, оця процедура, яким чином вони підтягують цю інформацію, вона ж куди йдеться, на якогось оператора? Вона це час обробки пошти. Час обробки пошти. Так. Тому подавайте завтра максимум. Так, тому да, подавайте завтра, щоб не було такого, що... Так. Щоб ви встигли. Виходить один хоч плюс, що ми ще документи не отримали. Так, так, тому що після це дуже-дуже важко і зазвичай комуни відмовляють, і навіть якщо людина знайшла роботу, ну, в законі написано, що вони мають перейняти відповідальність, тобто мають перемістити. А на практиці комуни каже: а ні, там відстань не така вже критична, ви можете щодня їздити до нашої комуни на роботу. Ага. От. Тобто працюйте і сплачуйте податки в нас, а живіть в своїй комуні. Хай, ну, ваша комуна на вас там витрачає гроші на соціальне житло, вчить вас танцькою там і так інше. От, так що. Тому подавайте листи і дзвоніть тоді міграційно, щоб вони обрали. В принципі, можете, ну, після подачі листів от завтра, можете в понеділок уже телефонувати там з самого рання і говорити: от там я направила листа, будь ласка, перевірте і врахуйте в прийнятті рішення. Чим раніше ви повідомите, для, ну, донесете до них цю інформацію, тим більше у вас шансів, що буде гарний вихід, гарне рішення. Ну, я б ще радила зателефонувати через пару днів і спитати, чи ця інформація пройшла, чи вона підтягнута до справи, що ви дуже переживаєте, для вас це дуже важливо. От, хай вони трохи напружаться. Тим більше ви проконтролюєте, тим більше ймовірність, що так, нічого не дає. Тому що, на жаль, буває таке, що там то відбитки пальців позагублять. І ви, до речі, коли будете телефонувати, ви можете спитати, чому так довго розглядають справу, чи там все гаразд, тому що бувають такі випадки, що люди подали і сидять, чекають, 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 потім вони дзвонять через 2 місяці і кажуть: слухайте, ну де ж рішення? А ті кажуть: ой, а от ми загубили вашу біометрію, і от ми сидимо і чекаємо, що ви самі нам подзвоните і скажете: слухайте, а ви ж загубили мою біометрію, давайте я прийду, здам знову. Чи там в них свої якісь там розуміння цього процесу, тому заодно, якщо ви їм подзвоните, то зможете спитати, чи все гаразд, чи справа, ну, може бути таке, що вона потрапила просто в стопку, як
вниз, так? І ви навіть можете спитати, чи справа вже на розгляді, чи справа ще чекає на розгляд, чи вона в черзі стоїть. Ну так, да, в принципі, ну, наші знайомі дзвонили, звісно, в цю міграційну службу, але ж вони навіть не питали наші там прізвища, імена, говорять, що просто чекайте. А, ну оце, якщо просто чекаєте це, ну от я просто поділюся своїм досвідом. Я коли сюди приїхала в Данію, це було 11 років тому, я от вийшла заміж за данці, подалася на воз'єднання родини, і ми розписалися у серпні, а я отримала свій дозвіл у квітні. Де? От, і хоча в них було написано на сайті, що розгляд справи 3 місяці. І ми дзвонили, і вони нам казали, чекайте. І це закінчилося тим, що мій чоловік там визверився на них, сказав, скільки можна чекати, ви там взагалі попухли, ну давайте сюди сейс бихайнера бігу. Ну, тобто людина, тому що коли ми дзвонимо, ми розмовляємо з оператором. От, а оператор не бачить, в якому там стані, він просто може побачити, в якій стопочці, чи вона в черзі, чи вона на розгляді, ця справа, так? І мій чоловік на них наїхав, сказав, ну, давайте ту людину, яка, власне, займається розглядом справи, і нас з'єднали з цим співробітником, він каже, ой, а ось там, ну, коротше, вони загубили якусь там, оцю, якісь папери з банку, що, значить, банк надасть моєму чоловікові кредит, якщо мене депортують, то мій чоловік має покрити виплати на мою депортацію, ну, витрати, і що банк йому надасть на це кредит. І вони цю пісулину загубили, і тому я чекала більш ніж півроку. От, і потім ми зробили копію цієї пісуліни, їм надіслали, і все, і тоді швиденько, там протягом місяця мені прийшла. І тоді ви дочекалися. І тоді ми дочекалися, так. Да. Так що дзвоніть їм, може бути таке, що якась, щось вони загубили. Я думаю, що може після цього ми підтримуємо оператор. Що? Я думаю, що після нашого листа, може, наші справи і підуть вперед трошки. Ну, може, і підуть вперед, так. Але якщо вони загубили відбитки пальців, то доведеться по-новому йти. Угу. Ну, це ви дізнаєтесь вже по факту. Ви дізнаєте, так, подзвоните їм і спитаєте, що вони, чого вони такі. Угу. А ми на Донечок можемо їхати за кордон? Якщо ви хочете поїхати за кордон, доки ви чекаєте, то треба дивитися, чи у вас ще залишилися дні без візу. Ну, мабуть, що вони вже спливають, так, якщо ви в'їхали 26 березня чи до того. От, то для того, щоб поїхати за кордон і повернутися, вам потрібно звернутися знову-таки до міграційної або до поліції. Раніше ще поліція це робила, але не кожен відділок. От, ну, взагалі, міграційна точно їх робить. Це ці візи реентрі. В мене є відео окремо про те, як їх замовляти. Ви просто йдете до міграційної, там можна записатися на прийом. Ну, можете розпочати у власному відділку поліції. От ви в понеділок може підете гуляти, там маму пошліть на бойове завдання, доки ви будете на роботі. От, і спитати в місцевому відділку поліції, чи можна замовити в них оці реєнтрі візи. Якщо ні, то це до міграційної. Ага. Угу. Ну, це така штука, і просто вклеюють ваш біометричний паспорт, що людина знаходиться в Данії легально і має право повернутися. Все. Ага, все, поняла. Угу. Хорошо, дякую. Чи є якісь питання? Що, якщо ні, то ми будемо завершувати. Та ні, в принципі, ні. Ви тоді повідомте нас, коли вирішиться ваша ситуація, щоб ми так, вже... Так, нам фідбек отримаємо, як вийшло, ми потім напишемо в коментарях, як все вийшло. Добре. Дякую вам за згоду. Ми вам дякуємо за згоду взяти участь. Ми подивимось, як воно піде. Ну, я сподіваюся, справа в тому, що багато хто в такій ситуації, як у вас, то я сподіваюся, що ваш досвід допоможе іншим, особливо, якщо ви надасте фідбек, як воно у вас вирішилось. Хорошо, обов'язково надамо. Все, тоді вам дякуємо за консультацію. Будь ласка. Да, до побачення. До побачення. Все добре, щасливо.